Вітаю! З вами Дмитро Рубан, начальник лабораторії заводу автогенного обладнання «Донмет». Сьогодні я розповім про 5 основних помилок, яких припускаються різальники, вибираючи різак для різання металу. Розповідати і показувати я буду на прикладі різаків заводу «Донмет». Тож, помилка номер 1, яка найчастіше трапляється, полягає в тому, що деякі різальники купують різаки серії R3, як от Донмет 337, Донмет 300, для різання тонкого металу до 100 мм завтовшки, лише з огляду на те, що, можливо, колись їм знадобиться різати більш товстий метал. Для різання металу до 100 мм є різаки серії R1, Донмет 142 та Донмет 150. Різниця між ними лише в тому, що Донмет 150 з важелем, Донмет 142 з вентилем для подання різального кисню. Ці різаки призначені саме для різання металів до 100 мм. Випускаються під усі типи газів – ацетилен, пропан, метан, МАФ. І є найпродуктивнішими, найбільш економічними у своєму роді для різання металу до 100 мм. Якщо ви купуєте різак 300 для різання тонкого металу, то це приблизно те саме, що їздити вантажівкою на базар за відром картоплі. Це буде дорого. У вас перевитрата гарючого газу та кисню буде така, що до того, як виникне необхідність різати метал більш ніж 100 мм, перевитрата буде настільки великою, що ціна витрачених кисню та газу буде непорівняно вищою за ціну на різак R1. Тому, якщо ви постійно ріжете тонкий метал до 100 мм, купуйте різак 142 або 150. Якщо вам колись треба буде різати метал більше за 100 мм, тоді й купите повноцінну 300 і будете різати товстий метал. Тоді ви зможете скористатися усіма перевагами кожного різака. Помилка номер 2 полягає в тому, що деякі різальники вибирають різак серії R3 Донмет R300P або 300A для різання металу до 300 мм в умовах металургійних заводів, де доводиться різати товстолистовий метал завтовшки понад 100 мм регулярно. Це неправильно, оскільки цей різак є різаком хобі-класу. Він хоча й 300, але все ж хобі-клас. Професійним різаком для використання в металургії в промисловості для різання металу до 300 мм є різак Донмет 337. Він випускається під усі типи газів – ацетилен, пропан, метан і коксовий газ. Це найкращий різак з недорогої серії для роботи в промисловості. Помилка номер 3 полягає в тому, що деякі різальники намагаються робити чистові або фігурні розрізи подовженими різаками. Це неправильно. Виконати рівний, чіткий розріз довгим різаком через його довжину дуже важко. Подовжені різаки призначені лише для роздільного чорнового різання. Для чистового різання застосовують лише різаки короткої серії. Помилка 4 полягає в тому, що деякі різальники купують такі потужні різаки, як Донмет 502, і намагаються працювати ними від поодиноких балонів. Це неможливо, оскільки витрата кисню цього різака становить близько 100 метрів кубічних на годину. Тобто, враховуючи те, що в одному кисневому балоні приблизно 5 метрів кубічних корисного кисню, вам, щоб заживити такий різак на 1 годину, необхідно буде поєднати в рампі не менше, ніж 20 балонів. Також витрати по горючому газу, пропану, становлять близько 5 метрів кубічних на годину. Тому, щоб забезпечити цей різак витратою пропану, вам необхідно поєднати в рампі мінімум 3 балони. Дехто скаже, що в пропановому балоні міститься близько 10-12 метрів кубічних газу. Насправді з пропаном це не так, оскільки пропан – зріджений газ. Він не може випаритися миттєво з балона, йому на це потрібен час. Для того, щоб газ випаровувався рівномірно і рідка фракція пропану не закипала в балоні,
Він може віддати за умови, що температура довкілля вища за нуль, не більше, ніж 1,5 метрів кубічних на годину. Тому, враховуючи, що витрата тут 5 метрів кубічних на годину горючого газу, вам потрібно мінімум 3, а краще 4 пропанові балони поєднати в рампу. Саме тому не виходить працювати від поодиноких балонів. Різаки підвищеної потужності мають працювати від заводської мережі або рампи. Помилка номер 5 полягає в тому, що багато хто забуває про те, що пропан не можна використовувати нижче від рівня землі. Тому купують пропанові різаки для роботи в ямах, котлованах, підвалах. Це категорично заборонено. Пов'язано це з фізичними властивостями пропану. Пропан – це газ, який важчий за повітря. У разі витоку він поводиться приблизно так, як вода, тобто витікає в низину. Незважаючи на те, що пропан має характерний запах, через те, що він накопичується біля землі, ви можете не відчувати його запаху до того моменту, коли вже буде пізно, коли величезна кількість пропану накопичиться у вас під ногами. Для робіт нижче за рівень землі дозволено використовувати гази, які легші за повітря та в разі витоку випаровуються. Дякую за увагу.